Вітаємо усіх, хто зараз разом із «Поділля Центр». На часі новини у студії Надія Драганчук. Командира однієї з військових частин Хмельниччини та його заступника затримали на хабарі співробітники СБУ спільно з військовою прокуратурою. Про це повідомили у прес-центрі Служби безпеки України. За версією правоохоронців, понад півроку посадовці щомісяця отримували 3 тисячі гривень від підприємця за діяльність нелегальних торговельних точок на території, прилеглій до військової частини. За ці гроші підозрювані начебто гарантували безпечну роботу комерсантові. Відкрито кримінальне провадження. Подробиці у наших наступних інформаційних випусках. Врятувати рибалок, надати медичну допомогу та як діяти під час льодоходу навчалися надзвичайники краю. Відпрацювали злагодженість дій на Південному Бузі у Хмельницькому. За останні 5 років в області нещасних випадків під час льодоходу не зафіксовано. На території Хмельницької області знаходиться більше 2000 водойм, і річок, і озер, і каскадів озер, які при неправильному балансу утриманні цих водойм, неправильному спуску води, можуть утворитися до того, що навесні під час великих талих вод можуть утворюватися такі заторні явища. Але спостерігаючи останні 5 років на території Хмельницької області таких випадків не було, але це не дає нам права не бути готовим до тих чи інших випадків реагування на такі надзвичайні ситуації. Стратегічний план розвитку туризму у Меджибужі розробили працівники Державного історико-культурного заповідника «Меджибіж» та запропонували представникам місцевої влади співпрацювати задля його втілення. Програму з двома десятками пунктів презентував директор заповідника Олег Погорілець, а обговорювали її 4 години. Пам'ятки архітектури – млини єврейських купців 18 століття. Вони були ідентичні. Один зберігся в первинному вигляді, інший перебудовували. Тут була то лазня, то кафе. Відколи будівлю продали приватному підприємцю, вона знову змінила вигляд, а впритул добудовано магазин. Місцевий житель Микола Холод каже, ця крамниця улюблена в Меджибужі. Вона розташована тут так вигідно, гарно. Тут ходять навіть з інших районів Меджибужа і Трибухівки сюди ходять. Поспілкуватися з власником не вийшло. Його не було в магазині. І поки він не зателефонував телевізійній групі за номером, який ми лишили для контакту. У тому, що підприємець обіцяв реставрувати млини, повернути йому первинний вигляд, переконує Сергій Шпаковський, спеціаліст із охорони таких пам'яток та член міжнародної організації захисту пам'яток ІКОМОС. Спілкувалися близько 5 разів. Ось, і під час обстеження, під час складання актів, і, ну, на жаль, він не розуміє, що це дійсно історичне надбання, йому попало в приватну власність. У селищній раді кажуть, впливу на цього приватного підприємця не мають. Споруду він придбав законно років 20 тому. Перебувати в приватній власності такі пам'ятки теж можуть за законом. Заступниця селищного голови пояснює, приватний бізнес Меджибужі розвивається кволо, тому кожну підприємницьку ініціативу влада вітає, каже Юлія Карбовська. Людей, які готові вкласти свої кошти зараз в такий складний час, не дуже багато. І ми дійсно боремося за всіх, хто хоче розвивати нашу територію. Директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець переконаний, селище приречене стати туристичним центром. Весь Меджибіж, все містечко має бути таким туристичним центром не тільки нашої області, не тільки України, а міжнародним. Та для втілення планів із розвитку туризму потрібна пристойна інфраструктура, каже директор заповідника. Бо ті 1200 туристів, які приїздять сюди на уікенд, не мають де жити і харчуватися. Приватний підприємець Андрій Дмитренко запевняє, радий був би розвивати своє селище та свій бізнес, але втрапив у халепу. У 2007 році чоловік зібрався будувати кафе поблизу колишнього гостинного двору або ж торгового ряду. На його ділянці оця споруда в документах звалася руїною. А в 2013-му виявилося, що руїна – це шмат торгового ряду, пам'ятка архітектури, яку треба охороняти, берегти і реставрувати. Що тепер робити, підприємцю не втямки. Андрій Дмитренко говорить, грошей на реставрацію наразі немає. А Свято-Троїцького кафедрального костелу 17 століття власника немає. Науковий співробітник заповідника Меджибіж Віктор Вєтру переконаний, рештки костелу можна укріпити та зробити його безпечним для відвідувань туристів. Можна провести протиаварійні роботи, зробити його безпечним для відвідувачів. Кам'янчанка, представниця громадської організації «Охорона пам'яток історії, культури і архітектури» Валентина Магілат ділиться досвідом і каже, вихід є. Безхозні пам'ятки спочатку треба офіційно оформити, а потім можна продавати чи виділяти на ремонт гроші. Це має змінитися. Не можу поставити оцінки. Бездіяльність, ми винні всі у цій бездіяльності. І розробник стратегічного плану розвитку туризму в Меджибужі Олег Погорілець з однодумцями, і заступниця селищного голови Юлія Карбовська та спеціалісти селищної ради намагаються дійти згоди задля спільного результату.
місту. Ми тільки за те, щоб розвивався і туризм, і покращилась інфраструктура. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділяцентр. Досвідчених водіїв та початківців навчатимуть екстремальному водінню. На території регіонального сервісного центру МВС у Хмельницькій області облаштують спеціальний майданчик для тренувань. Такий захід третій рік поспіль ініціює громадська організація «Халк». Буде проводитися тренувально-навчальна їзда в екстремальних умовах для водіїв початківців, які мають посвідчення водія, але не мають ще стажу, десь приблизно так, десь рік, як вони вже за кермом. І також будуть проводитися тренування для тих, хто ще не має посвідчення водія, хто тільки навчається. Тут будуть залучені автошколи. Це вже в нас буде такий великий захід. Раніше ми проводили протягом 3 років, але це було там для всіх бажаючих, а зараз будуть, як я вже вище перечислив, залученням автошколи і водії, які мають стаж менше, ніж 1 рік. Шансом екстремального водіння можна скористатися у суботу, 24 лютого, у Хмельницькому. До містичного казкового світу Джулії Дональдсон найближчої суботи можуть долучитися маленькі книголюби краю. Захід відбудеться у книгарні «Є». Його координаторка Юлія Рахно розповідає, Джулія Дональдсон – сучасна британська письменниця, що створила цілу серію римованих історій. Нині її поетичні казки перекладені на більше півсотні мов світу. Під час ігрової зустрічі діти познайомляться зі світом Груфало та персонажами інших казкових пригод літераторки, переглянуть мультфільм за мотивами книжок та навіть стануть печерними розмалюками. Захід відбудеться у суботу, 24 лютого. Початок о 12-й годині, вхід вільний. Ми будемо говорити про життєвий і творчий шлях, але для діток. Це буде така лекція, теж 5-хвилинка, про Джулію Дональдсон, авторку Груфало. Власне, це дуже популярна британська авторка, і її манера писати поезію для дітей дуже якась така тендітна, прекрасна і нагадує, певно, щось із розряду Корнія Івановича Чуковського. Знаєте, щось таке, що торкає душу і хочеться це прочитати, хочеться навіть побачити, як це було б у мультфільмі або на сцені. У нас буде така нагода. Ще 2 школи з Яславського району приєдналися до флешмобу підтримки Національну олімпійську збірну України. Нагадаю, за умовами акції треба сфотографуватися з прапором України та емблемою 23-х зимових олімпійських ігор на фоні історичної пам'ятки свого населеного пункту або ж навчального закладу. Світлину розмістити у мережі інтернет із відповідним хештегом та передати естафету далі. Натепер до флешмобу долучилися колективи Сахновецької школи та Мокрецького НВК. На цьому ми завершуємо наш випуск. Побачимось вже о 17-й годині.